9 травня, з приводу якого було так багато похмурих прогнозів, минуло як звичайний день на війні. Бої, обстріли, руйнування, але нічого екстраординарного. Чому так? І чи сказав Путін у своїй промові на параді щось важливе? Про це ми поговоримо із зрадником міністра внутрішніх справ України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю. Ми 9 травня готувалися уже морально до всього. І до оголошення загальної мобілізації Росії, і до анексії українських територій. Але, тим не менше, нічого з цього не відбулося. На вашу думку, чому? Власне кажучи, я хотів би почати з того, що насправді добре, що кримінальна ситуація в країні в цілому була нормальною. Дуже добре, що цей день без якихось екстраординарних інцидентів. І тут я хотів би подякувати всім українцям, які з розумінням поставили до того, що в цьому році Майовка – це не шашлик в лісі, де можна, не дай Бог, нарватися на ворожу міну. І це не обов'язково займатися дебоширством і так далі. Якщо говорити про безпосередньо заяву на вчорашню промову Путіна, до неї багато людей поставилось легковажно і сказали, що вона беззуба, і дехто взагалі шапка займатися і почав говорити про те, що це перший крок Путіна до здачі, до переговорів і так далі. На жаль, мало хто звернув увагу на ключову фразу цієї реально скучної промови. Ключова фраза звучала так: ми воюємо на цій землі. Тобто в даному випадку завуальовано Путін по суті сказав про те, що ми готуємося до анексії цих територій. Ми, навіть будуть якісь переговорні процеси, ми не збираємося іти з цих територій. І ми будемо рухатись доти, доки українська армія дозволяє нам рухати. Тому, на жаль, це, в принципі, достатньо серйозна заява, на яку мало хто звертає увагу. Але ж він у своїй промові нічого, жодного регіону, окрім Донбасу, не згадав. Чи можемо ми вважати, що своєю територією вони вважають винятково східні області України? Донецьку та Луганську? Ми можемо повернутися до статті Путіна про єдиний народ і про Новоросію, де, в принципі, своєю територією є 100% території України. Тому в даному випадку не треба тіхати певними ілюзіями те, що він не сказав це вголос. Чому він не сказав це вголос? По одній причині. Тому що якби він це сказав вголос, це прискорило б цілий ряд санкційних процесів, починаючи від Ленд-лізу і закінчуючи прискоренням переговорів по нафтовому ембарго. Тому в даному випадку йому не потрібно було вголос це говорити, для того, щоб, знову ж таки, в певних моментах виграти час. Але, тим не менше, вони, на вашу думку, готуються до анексії тієї території, яку їм вдасться захопити, правильно? Прям приєднання до Росії чи створення якоїсь квазі-республіки? Дивіться, тобто, в принципі, всі ті заяви, які ми чули останнім часом від пушильного пасіка, вони прямим текстом говорять, що вони готуються до референдуму по приєднанню до РФ. Херсонщини Сальдо прямим текстом говорить, що ми будуємо систему за принципами регіонів Російської Федерації з тим, щоб в подальшому влитися в Російську Федерацію. Тобто ключова задача Росії на рік, вона залишається незмінною, створення СРСР-2. Питання тільки в тому, як воно буде виглядати. Чи все приєднається до Росії, включно з Білорусією, чи будуть створені якісь там квазі-утворення підконтрольні росіянам, і буде робитись вигляд, що це є кілька союзних держав. А яким чином вони планують добиватися оцих цілей і захоплювати далі території, якщо спецоперація зовсім іде не за планом і тягнеться набагато довше, ніж вони розраховували? Чи є у них ресурси, щоб загарбати таку територію величезну, південь, схід України, і ще й утримувати її? Я думаю, що у них таких ресурсів немає, але вони зроблять іще одну. Зараз вони будуть зробити ще одну спробу активної фази бойових дій. Ми розуміємо, що зараз концентрується техніка в районі Крима. Ми розуміємо про те, що 19, як повідомляв наш генштаб, батальйон тактичний полк знаходиться на Харківщині. І після того, як вони видихнуться, а вони обов'язково видихнуться, нічого їм не вдасться, далі у Путіна будуть два варіанти. Або
умовно заморожувати конфлікт і говорити про якісь переговорні процеси, або ж оголошувати пряму мобілізацію в Російській Федерації. Тобто поки він мобілізацію боїться оголошувати, я про це говорив неодноразово, тому що соціологія вся говорить про те, що пряма мобілізація лякає росіян. Але от станом на зараз він сподівається на те, що він зробить ще один ривок, а далі подивиться. Тобто далі на питання, чи буде мобілізація. Тобто горизонт планування доволі короткий. Зрозуміла вас, Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, долучився до нашого марафону, який ми продовжуємо.